вишуканий та неповторний петриківський розпис – чудовий привід для гордості українців. Ще пак, адже в основі його барвистих візерунків лежить безмежна любов до рідного краю. Магія петриківського розпису полонила серця мільйонів шанувальників прекрасного та на увесь світ прославила талановитих українських майстрів. Дитинство цієї художниці прийшло в Петриківці у татової бабці. Саме тому Елла Золотаренко ще з ранніх літ захоплювалася мистецтвом, з яким згодом вирішила пов'язати усе своє життя. Конкретно петриківським розписом я займаюся серйозно вже 5-й рік. Але в дитинстві колись моїм викладачем був Федір Панко. Мій батько родом з Петриківки. І я дитиною маленькою колись була у Федора Панко просто слухачем, і він показав мені, що таке котячий пензлик з котячої шерсті. Він розказав і показав, навчив мене, як відрізняти петриківський розпис від хахлами або від чогось іншого. Розмаїття квітів, листочків та ягід петриківського розпису здатне по-справжньому захоплювати, спонукаючи роздивлятися шедеври народного малярства годинами. Не дивно, що в 2013 році це унікальне мистецтво внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Якщо вам цікаво ознайомитися з роботами художниці, тоді майте на увазі, що знаходяться вони в італійському дворику, що на площі Ринок.